На ринках Кропивницького за домашні яйця просять 60-70 гривень. Продавці кажуть, порівняно з минулим роком зерно здорожчало на третину. Це і вплинуло на вартість продукції. Іван Іванович тримає курей у селі Клинці Кропивницького району. Каже, обходяться на сушки дорого. І скільки вони з'їдають зерна за місяць? За місяць, не знаю, кожен день. Я ж не тільки зерно. Не тільки зерно, я макуху даю і мішаю. Камінь білий, на траві ходять, яну ж пасуться, де черв'ячок, де камашка какая-то. Продавець зізнається, з кожним роком охочих тримати господарство стає все менше, тож дефіцит продукції теж відображається на ціні. Все дорожає, скажімо. Молоді не хочуть, а старі помирали. Мені там, коли мені домов 20 брошених, ніхто не хотів. Молодіж вся повиїжджала. На війну позабирали. Чоловік каже, що попри високу ціну, має чергу з охочих придбати домашні яйця. Знаєте, скільки заказів? Мені на сьогодні вже заказано 12-14 кожен день яйця. Мені 30 почти курей вдома. А як вам така ціна? Добре. Берете за таку ціну? Не беру яйця, тому що мені дорого. У мене пенсія 200. У одному з супермаркетів за яйця правлять від 50 гривень 90 копійок до майже 63 гривень. Причини подорожчання у магазині не коментують. Кажуть, точка продажу на ціноутворення не впливає. Покупці ж через зростання вартості урізають кількість продукту у своєму раціоні. Я купляла для того, у мене цибулька там росла, і я купляю яйце. Варене і такий салат собі ділаю. А щоб глянула, куди там салат. Не на камеру представники крупних торгівельних мереж пояснюють, що високу вартість продукції фактично спричинила війна. Навесні виробники вирізали курей через можливі воєнні дії у своїх регіонах і продали тушками. Тож поки забезпечити довоєнний рівень продукції на ринку вони не можуть. Олексій Меркулов, телевізійні новини, СІБН.